Вандалів, які пошкодили електронну табличку у підземному переході біля України, знайшли. В ніч на 21 січня двоє чоловіків розбили знак «Вихід» у підземці. Правопорушників вдалося відшукати завдяки відео з камер спостереження та інформації, яку співробітники муніципальної варти розмістили на сторінці у соцмережі. Небайдужі чернігівці допомогли ідентифікувати зловмисників. Ці люди були через соцсети ідентифіковані. Там були показані фамілії, ім'я, отчество, їх профілі, вияснили їх адрес проживання. Вони не місцеві, люди приїхали, це два брата, які в село Вербичі знаходяться. Затем вже через соцсети, через все ми почали установку, коли провели по ним установку там, почали встановлювати, де вони проживали в місті Чернігові. Хлопці не місцеві. У Чернігові працювали та винаймали квартиру. Ми знайшли їх прораба, у якого вони працюють непосередньо. Цей прораб сказав, що так, дійсно, такі люди у нас є. Ми встановили їх телефони, встановили все, і патруль поїхав і забрав цих людей. За словами Віталія Хрустицького, обоє молодиків зізналися у скоєному, пояснили, що були на підпитку, тому не розуміли, що робили. Наразі відкрите кримінальне провадження. Дії правопорушників кваліфікуються як дрібне хуліганство. Зараз по цим людям состоїться суд, і ця стаття підрозуміває під собою справу роботи від 1 до 2 місяців. Ми будемо слідити за судом, і хочемо, щоб ці люди попали на громадські роботи іменно к нам. А ми вже будемо цим людям назначати, де вони будуть працювати, що вони будуть робити і як нашому місту вони будуть корисні. Відновлювати електронну табличку будуть за кошти правопорушників.